Однотонна постільна білизна у модному світло-кораловому відтінку від французького бренду постільної білизни La Scala – це справжня естетика затишку. Високоякісний сатин, що використовується для цього комплекту, це ідеальний матеріал для сну. Тканину не потрібно прасувати, вона не змінює колір, не ковзає, гіпоалергенна та гігроскопічна. Підходить для людей з чутливою шкірою, схильних до алергічних реакцій та подразнень. Проявляйте свою індивідуальність та обирайте стильну однотонну постіль, а якість ми гарантуємо на 100%.